Ми зрозуміли цінність внутрішньої свободи і внутрішньої чесності кожної людини. Суспільство і держава подібна до будівлі. Якщо б всі керували будівництвом, а ніхто не будував, то будівлі не буде. Сьогодні требується влияння церков для того, щоб дати цей мир. Rechtsstaatlich aufgearbeitet werden können. Also Schuldeingeständnisse, dass man Leute vor vernünftige Gerichte zitiert, dass man rechtsstaatliche Urteile fällt und dass es dann infolgedessen für das Volk der Ukraine auch zu einer gewissen Versöhnung kommen kann. Останні тижні ми стали свідками карколомних, можна сказати, радикальних перемін у нашій свідомості, у нашому суспільстві, у нашій державі. Сьогодні одним з перших, хто зреагував на це, є наші партнери з клубу німецької економіки, це наші друзі з Євросоюзу. Сьогоднішньою дискусією «Україна на роздоріжжі» ми спробуємо відповісти на питання, куди, в який спосіб і як рухається Україна на пошуку шляхів мирного розв'язання, громадянського протистояння і нашої перемоги, що ми здобули хай із гіркотою втрат, але хочемо сподіватися назавжди. Bevor wir beginnen, wir haben alle miterlebt, welche schrecklichen Tage und Wochen hinter uns liegen. Ich schlage deshalb vor, dass wir allen Toten dieser letzten Woche mit einer Schweigeminute gedenken. Мы, конечно, с большой скорбью смотрим на то, что последние месяцы, последние недели
произошло в этой стране. Мы очень скорбим за теми людьми, которые ушли из жизни ради свободы. Мій співрозмовник, голова правління німецького економічного клубу, пан Гільмар Енке, людина, що стояла у витокі створення цієї організації в Україні. Я більше половини своєї життя прожив, працював в цій прекрасній країні. Ми хочемо провести вечір, який має дати маленький вклад в те, щоб в Україні був обезпечен гражданский мир, чтобы можно на этом построить демократическое общество, демократическую страну. Мы исходим из того, что во время этих событий в Украине последние 3 месяца все убедились о том, что лидеры церковь имеют большое влияние на общество. И они, как на мой взгляд, использовали это влияние для успокоения, для того, чтобы люди стали при всех условиях толерантны и действовали на основе заповедей. Украина одна из первых у континентальной Европы 1500 років тому прийняла християнство. Відтоді минуло багато часу, але культурні, мистецькі і накопичення знань відбувалися і прийшли у світські мир, злона церкви. Это очень, по-моему, важный элемент в Украине для того, чтобы преодолеть все трудности, которые возникли. Чому ми можемо бути єдиними? У нас 37 різних релігійних конфесій. Тому що ми перед законом рівноправні і не прагнемо домінувати один над одним. Це називається релігійний плюралізм. Ми працюємо тільки тому, що ми хочемо працювати разом. І ми цим показуємо суспільству, як можна, залишаючись різними, маючи різну мову, маючи різну навіть релігію чи різну конфесію, якщо ми говоримо про християн, залишаючись різними, бути одним цілим. І це є корисно для всіх. Не може перенести свободу той, хто сам є внутрішній раб. Ви ставите питання, що може чи що повинна зробити церква? Церква разом, кожна зокрема. Бути церквою. Просто бути церквою. От коли запитували нас від самого початку, а чому ви відкрили ворота монастиря тим, кого побили на Майдані, хто втікав? Ну, тим більше, що головна проблема була, боялися вести в офіційні лікарні. Оце є приклади любові. Я, коли спілкуюся з закордонними колегами, вони не зовсім розуміють, а чому українське суспільство потребує моральних таких саме меседжів, ми би сказали. Коли відбулася зустріч послів європейських, послів західних країн з міністром закордонних справ Кожарою, і був такий емоційний, можна сказати, вислів німецького посла, що ви нам годину розповідаєте про ці загрози, які має влада, і ви навіть не висловили співчуття за вбитих людей. То така дипломатія, може, дала більше для зближення суспільств українського і німецького, розумієте, ніж 10 років систематичного суспільства. Ми таки справді на те, щоб західні політики давали нам певні ціннісні меседжі. Меседжі, які були для нас моральним орієнтиром. Я бачу, ви ж при планшеті. Медіапростір рясніє дивними свідоцтвами якоїсь глобальної корупції, незбагненного смаку певних можалаців колишніх наших очільників. Скажіть, будь ласка, як ви бачаєте оце служіння, присмикання перед мамоною і взагалі
як запобігти такому у подальшому, розумієте, сьогодні ми стоїмо на дійсно на роздоріжжі. От ваше бачення з цього такого трохи дивного, але соромного для всього світу ситуації? Найперше слід відзначити, що зовнішнє є свідченням внутрішнього. І той світ, яким людина себе оточує, свідчить про внутрішній світ людини. І, очевидно, не є нормальним, не є здоровим, коли у країні, де є величезні борги, величезні проблеми із фінансами, із тим, щоб надати достойний рівень життя простим громадянам, виплачувати належні пенсії чи стипендії тощо, коли керівники облаштовують своє шикарне життя за рахунок корупції. Це є свідченням внутрішнього пошкодження. Бо саме слово «корупція» – це латинське слово, яке означає пошкодження. І, власне, тому і економічні проблеми, і політичні проблеми, і все те, що ми переживали протягом останніх трьох місяців, особливо в останні дні, в останні тижні, це є також наслідок духовної внутрішньої кризи. Wie müssen wir uns einbringen als auch kleine Kirche hier in ja, den jetzt beginnenden Prozess einer Umgestaltung einer Gesellschaft? Als erstes denke ich, werden wir das weiterführen müssen, was wir bereits tun. Wir alle sind dabei zu helfen an den verschiedensten Stellen, wo es uns möglich ist und mit den Mitteln, wo es uns möglich ist. Wir tun das in, als Kirche zuerst mal in zweierlei Weise. Nämlich einmal, dass wir da materiell, ich fange mit der materiellen Hilfe an, da materielle Hilfe leisten, wo es möglich ist und dass wir für den Körper der Menschen, für den Leib der Menschen sorgen. Sie haben gehört, ein Lazarett, ja, wir haben ein kleines Lazarett, es sind wenige Leute, die bei uns sind, aber es sind Menschen, die verletzt wurden auf dem Maidan, die erkrankt sind und die seit Wochen, Monaten auch bei uns in der Kirche gepflegt werden. По вашому мнению, власть народа, истинная власть народа, демократия и социальный мир возможны в ближайшем будущем и сегодня в Украине? Можно. Пане Зіхарде, от було надруковано в Financial Times така унікальна чи радикальна пропозиція, скажімо так, міцного політолога пана Збігнєва Бжезінського залучити 10 найбагатших українських олігархів, тобто підприємців, до відбудови України у той спосіб, щоб кожен з них поклав по 1 мільярду у відновлення скарбниці країни. Ви як бізнесмен, водночас і як член спілки німецьких підприємців України. Як ви вважаєте, такий крок допоможе негайно чи як може найшвидше сприяти покращенню стану з українською економікою? Ну, я не можу дати відповідь для інших, я можу тільки дати відповідь для себе. І я полагаюсь на дії бельгійців, які створили на основі своих денег, благотворительные фонды. И в этом же плане я вижу направление в этом же глобализированном мире такое, что богатые должны делиться с бедными. Конкретні кроки в економіці, в політиці повинні пропонувати фахівці, не священники. Місія церкви це пропонувати цінності, плекати в людях ці цінності. Коли суспільство почне повертатися до звичайного щоденного життя. Отже, шановні друзі, прийшов час спитати у себе, що ти можеш і що зробив, і що зробиш для країни, бо саме на це чекає від нас сьогодні наша держава. Слава Україні! Слава!